Ось біля цих сходів до магазину косметики на вулиці Швабській трапився інцидент приблизно о 16-й годині 29 січня. Новина про жінку, якій на голову впала бурулька, швидко розлетілася соцмережами, проте очевидці кажуть, 57-річну ужгородку травмувала брила снігу, яка з'їхала з даху. Бурульки не висіли, це був сніг, і я виходила якраз на обід, повернулася, тут було все в лужі, і все, викликали швидку хлопці, які тут допомагали. І десь через 5-7 хвилин прийшла швидка і забрала її. Це жахливо. Ну, бо то, що наші люди деякі йдуть і не дивляться на криші, що там на кришах висить. Ну, це теж, це людина винувата. Це не винуваті там ми, чи хтось цю кришу не чистить. Це люди самі винуваті. От ідеш за мною, дивишся на ту кришу, бачиш ту сосульку, до неї не йде. Все, і нічого бися не стало. Травмовану жінку карета швидкої доправила до Закарпатського обласного клінічного центру нейрохірургії та неврології. Пацієнтка відмовилась коментувати інцидент. Діагностовано відкриту черепно-мозкову травму з пошкодженням апоневрозу черепа, струс головного мозку, обширні скальповані рани. Мала місце кровотеча з ран. Пацієнтці проведено комп'ютерну томографію голови, пошкоджень черепу та головного мозку не виявлено. Наразі стан жінки задовільний, проте ще 3-4 дні вона перебуватиме під пильним наглядом медиків, аби уникнути ускладнень. За прогнозами лікарів, негативні наслідки здоров'ю ужгородки не загрожують, проте цей випадок спонукає задуматися про безпеку пішоходів.